Зарплати чиновників стануть конкурентними та прозорими. Нова система нарахувань має запрацювати з 1 січня 2024 року. Про це днями заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, новий підхід допоможе усунути зловживання під час нарахування додаткових виплат і премій. Ну, а сам розмір зарплат залежатиме від кваліфікації та досвіду державного службовця. Про реформу оплати праці держслужбовців детальніше поговоримо з Олегом Немчіновим, міністром Кабінету міністрів України. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Як планується забезпечити справедливий підхід до встановлення заробітної плати для різних категорій державних службовців? Ми плануємо в проєкті державного бюджету на 2023 рік імплементувати норми проєкту закону 82-22 щодо реформи підходів до реформи оплати праці державних службовців, яким буде передбачено нарахування заробітної плати державним службовцям на основі каталогів посад і класифікації посад. Для того, щоб основну частину заробітної плати складав посадовий оклад, а вже умовно 70%, а 30% це були ті нарахування, які передбачені згідно законодавства і, можливо, які будуть стимулюючими надбавками, в тому числі премії. Тому що зараз, на жаль, в переважної більшості державних службовців премія не відіграє роль заохочення, а це фактично складова основа заробітної плати, тому що посадові оклади є надзвичайно низькими в переважної більшості держслужбовців, і вони не є тим стимулом, який залучає кваліфікованих фахівців до державної служби. Окрім того, є ще важливий нюанс, який передбачає, що фактично так званий преміальний фонд в центральних органах виконавчої влади, в територіальних підрозділах, в місцевих адміністраціях формується за рахунок наявності вакансій, що спотворює систему державної влади. У нас є понад 200 тисяч посад державної служби, але зараз у нас є близько 50 тисяч вакансій. Це, власне, відповідає тому, реальна кількість людей працює на державу, і, власне, це дозволить в перспективі, в тому числі, скоротити ці непотрібні вакансії, які керівники тримають для того, щоб мати хоч невеличкий компенсаторний механізм для заохочення своїх працівників. Про принципи і якби механізми ви розказали, так? А от я думаю, що зараз у всіх точно питання це цікавить. А яким чином ця нова система оплати праці впливатиме на державний бюджет? Це, наприклад, це економія або більші видатки? Я думаю, що це буде промодельоване Міністерством фінансів. Передусім, це буде стосуватися виплат тих держслужбовців, які мають зараз найнижчий рівень оплати праці. Але зважаючи на те, яка їх є кількість, наприклад, це мова йде про місцеві державні адміністрації, апарати суддів тощо, там, де це буде потребувати збільшення видатків, оскільки там перерозподілу не вдасться уникнути. Якщо ми говоримо про умовно топ-рівень, тобто це державні службовці категорії А, це державні службовці категорії Б у міністерствах і ЦОВах, які мають відповідний фонд оплати праці, там, ймовірно, невеличке скорочення видатків. Загалом це достатньо великий механізм, і ми мусимо його пройти до кінця 2024 року. Відповідно, в п'ятницю на засіданні уряду ми ухвалили протокольне рішення Нацдержслужбі зробити відповідну підготовку нормативної бази, а міністру фінансів, відповідно, Міністерству фінансів зробити відповідні фінансові розрахунки. Тобто будемо очікувати це вже в проєкті бюджету на 2024 рік. Скажіть, будь ласка, а чи проводилося обговорення нової системи з державними службовцями? Ну і цікаво, яка була їхня реакція на запропоновані зміни? Звичайно, я вже на початку нашої розмови сказав, що це фактично імплементація проголосованого в першому читанні законопроекту 82-22. Перед тим, як уряд вніс його на розгляд Ради, він обговорювався декілька років. Зокрема, він декілька слухань пройшов в рамках Координаційної ради реформи державного управління, яку я маю честь очолювати, до якої входять як народні депутати, так і лідери суспільної думки щодо власне публічної служби. І це загально визнаний
механізм, є висновок програми Сігми щодо цього, є маркери, які вказують на необхідність реформування системи оплати праці держслужбовців в наших євроінтеграційних процесах. Тому в даному випадку, я думаю, що ця система має бути тільки направлена на те, щоб отримати схвальні відгуки з боку суспільства. Є питання щодо деяких органів, які мають свої так звані спеціальні закони, і які дуже сильно в рівні заробітної плати відрізняються від переважної більшості державних службовців, які користуються такими спеціальними законами. На жаль, цими органами реформа оплати праці не сприймається, але я думаю, що це буде якраз питанням компромісу, коли ми будемо наприкінці року ухвалювати в другому читанні 82-22. Я думаю, що ми це врахуємо. А вже в 24-му році ми зможемо наперед фактично відпрацювати цю систему для того, щоб потім вся публічна служба послуговувалася тим механізмом, який ми хочемо запровадити з наступного року. Пане міністре, хочу ще от запитати. Нещодавно уряд затвердив постанову, якою надав дозвіл направляти державних службовців у службові відрядження за кордон на роботу до секретаріатів міжнародних організацій, представництв міжнародних організацій в інших країнах. Що це, якого роду це відрядження, ну і кого вони стосуватимуться? Насправді це не відносно невелика кількість організацій, але це ті організації, які мають величезний вплив на формування політики щодо України. Російська Федерація, Білорусь, вони послуговувалися цими організаціями як майданчиком, коли фактично працівники апаратів цих органів були кадровими держслужбовцями з тих держав, особливо з Російської Федерації. В нас до ухвалення цієї постанови не було такого механізму, коли ми могли за кошти власне державного бюджету, так як це робимо з кадровими дипломатами, коли вони відряджаються в, наприклад, посольство, тощо не мали право їх туди відряджати. Зараз ми зможемо брати участь безпосередньо в роботі апаратів цих органів. Ми зможемо впливати на через наших державних службовців, які будуть відряджені в апарати таких органів, на безпосередньо повсюденну діяльність таких важливих міжнародних організацій і відповідно формувати правильні проукраїнські наративи в середовищі цих організацій, а не тільки на політичному рівні, коли ми неодноразово стикалися з тим, що російська пропаганда проходить навіть на рівень апаратів важливих міжнародних інституцій. Угу. А за можливості ви б могли навести приклад такої організації? Ну, якщо можна, звісно. Умовно, я не пам'ятаю, їх здається близько 15 цих організацій, умовно апарат ОБСЄ, умовно. Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, повертайтеся на політичну складову, де ми є завжди учасниками. Безумовно. Саме апарат, який готує розпорядчі документи, готує аналітичні довідки тощо. Угу. Звісно, хочеться повернутися до теми зміни виплат, так, і спитати, от яким чином, це більше для глядачів, пояснити, от яким чином ця нова система сприятиме усуненню зловживань. Ви знаєте, так, чому я це питаю, тому що люди зараз будуть думати, знову вони собі зробили зарплати, так? Навпаки, справа в тому, що зараз якраз система, яка формується, я на початку це говорив, що з чого складається структура оплати праці будь-якого державного службовця, починаючи від спеціаліста в районі адміністрації і закінчуючи керівниками центральних органів виконавчої влади, державними секретарями міністерств, які є державними службовцями категорії А. Це посадовий оклад, це надбавка за вислугу, надбавка за ранг, надбавка за інтенсивність праці і преміальні. Так от, власне, питання, чим визначається надбавка за інтенсивність праці, яка може інколи складати сотні відсотків, чи преміальні, вона майже нічим не регламентована, крім волі керівника. Зараз реформа оплати праці передбачається, що буде введена 27 сімей посад, які будуть наскрізно розділяти їх по рівню органів влади, по рівню виконання посадових обов'язків тощо. І умовно на однаковій посаді, бухгалтера в міністерстві буде однакова зарплата в міністерстві, а не так, що якщо є фонд оплати праці в одному міністерству в два рази більше, ніж в іншому, за рахунок там економії, того, що я казав, наприклад, наявності вакансій, чи окремому бюджетному фінансуванні на якісь важливі проекти. Не буде внутрішньої конкуренції між органами за умовного бухгалтера чи умовного юриста. Натомість, навпаки, якщо є вузький спеціаліст, який займається формуванням політики, наприклад, в музейній справі тощо, і він буде відповідати певному грейду, певному рівню,
то керівник державної служби в умовному міністерстві культури зможе з ринку залучити такого фахівця. Він наперед буде бачити свою оплату праці і буде розуміти, що в разі виконання конкретно поставлених перед ним завдань, там в межах 30% він може ще додатково отримати стимулюючі виплати. Ну і звичайно, що треба розуміти, що ми працюємо в умовах воєнного стану. Ми зараз маємо декілька тисяч державних службовців, які зараз в лавах сил безпеки і оборони. 75% державних службовців, які зараз перебувають на державній службі, це жінки, 25% це чоловіки. Відповідно, є певне питання по залученню фахівців на державну службу. І прозорі умови оплати праці, особливо для людей, які йдуть вже не на перше робоче місце, які вже сформовані, які мають певні навички, це достатньо важливо. Для того, щоб вони розуміли, яким чином вони будуть утримувати свої родини, особливо під час воєнних дій. Пане міністре, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, ну і, звісно, за те, що ви робите. Найближчий досвід покаже, наскільки це добре. Я вірю в те, що це на краще і що це прогресивне явище. І нагадаю, що це був Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України у нас на зв'язку. Дякую вам за можливості. Гарного дня.